На адмінкордоні з окупованим Кримом затримали українку, яка допомагала провести незаконні російські вибори на півострові. Жінка була довіреною особою Путіна, повідомив у Фейсбуці генпрокурор Юрій Луценко. В анексованому Криму підозрювана збирала підписи на користь російського президента, аби той міг висунути свою кандидатуру на виборах. Так жінка сприяла підривній діяльності Росії проти України, зазначив Луценко. Справу розслідує прокуратура Автономної Республіки Крим. Там затримані повідомили про підозру у державній зраді.